Ці вулиці, це твоє дитинство, це твої частина тебе така величезна, яку не можеш відірвати. Коли ми дійдемо до якогось левелу, я впевнений, подзвонить Пол і скаже: "О, хлопці, що ж ви так довго?" Це така дудочка, як Сьогодні розпочинається моя програма, яка має на меті дослідити не тільки українську сцену, але й українських діячів, які в контексті відірваності від власного дому пробують реалізувати себе та намагаються збудувати нове життя вже поза межами, власне, самої України. Сьогодні у мене є чудова нагода порозмовляти з організаторами співочого дитячого гурту під назвою «Капуста Бенд». І я би хотіла, щоб ви на початку розповіли про себе, хто ви, звідки і як опинилися у Вроцлаві. Мене звуть Ольга, я приїхала з Харкова, мешкаю в Вроцлаві на протязі 2 років. Приїхала з початку війни, мешкаю тут з сином та собакою. У Харкові я займалася не по професії, але я музикант. Я по навчанню я скрипачка, граю на скрипці та маю вищу освіту як скрипалька. Та в Харкові працювала як скрипалька до народження сина. І тут працюю як вчитель скрипки, сольфеджіо, фортепіано, гітари, трошки допомагаю в хорі та граю авторські свої концерти. О, нічого собі, це такий мультіорганайзер, просто мультизадачність. На яких інструментах ви не граєте? І мені здається, просто це простіше запитати. На духових не граю, окрім казу. Але я не знаю, чи то вважається духовим інструментом. Це така дудочка, як Звуть Маша Капуста. Я люблю так починати вітатися зі всіма. Привіт, я Маша Капуста, і я хочу запросити вас у незвичайну подорож. А подорож називається Magical Ukrainian Tour. Ну, якщо серйозно. Маша Капуста, я приїхала у Вроцлав теж з Харкова у березні. Приїхала сюди з 3 доньками своїми. До початку повномасштабного вторгнення в Харкові займалася творчою діяльністю з дітьми. У нас такий був простір і є. Він нас там чекає просто. Цвітна капуста. Ми з Сережем вдвох там цей простір започали. Це такий мультикультурний, театральний, художньо музичний такий проєкт для дітей і дорослих. І коли я опинилась тут у Вроцлаві, одна, одіньошенька, з доньками, але без своєї улюбленої команди, то, звісно ж, було важко зрозуміти, що робити. Ну, єдине, що я точно розуміла, що я буду далі працювати з дітьми, бо дітей у Вроцлаві опинилось українських дуже багато також. І саме так сталося, що почали співати. Вже з червня 22-го року ми почали збирати дитячий хор «Капуста Бенд». Сьогодні я керівниця дитячого співочого хору дітей з різних міст України «Капуста Бенд». До речі, ваша назва, вона така маленька в мене рефлексія виникла. Чому капуста? Мені здалося, тому що, можливо, діти з капусти? Чи так? Правильно? Це дуже багато в цьому слові метафор, сенсів. І в слові, до речі, цвітна капуста, цвітна – це і квіточка, це і колір. Тобто, якщо ми подивимось на цвітну капусту, то вона нагадує таке дерево. Мозок. Мозок людини. Фрактал такий, який
кожна частинка маленька, вона робить таку велику частину. Ну, це така метафорична така штука, оця цвітна капуста. І, звісно, і діти. У нас навіть ми так було таке, що з Харкова гасло «Найди себе в капусті». Не просто дітей знаходять в капусті, а можна і себе знайти в капусті. Сьогодні я побачила про Magic Tour. Magical Ukraine. Він виглядає, ваш постер, дуже психоделічно. Тут вплив Сергія. Ні. І взагалі навіть про Бітлз я сьогодні почула, чи справді лист діде Так. висланий? Він дійде обов'язково, неодмінно. Ми в це Ми віримо. написали відкритого листа, він у нас опублікований на Фейсбуці, на Вже 500 YouTube каналі. чи 600 репостів. Ну, Полетить. супер. Але ми довіряємо простору, ми знаємо, що це буде вчасно. станеться саме тоді, коли треба. Тоді, так. коли треба. Бо ми готуємося. Майже рік ми вже готуємося. І з кожним концертом все краще і краще. І коли ми дійдемо до якогось левелу, я впевнений, подзвонить Пол і скаже: о, хлопці, що ж ви так довго? Саме час. Час їхати до України. Так. Супер. Ну, буде великий перформанс, якщо діти поїдуть в Україну на жовтій субмарині. Ну, Так, це ж Разом з наша- сером саме такий Полом задум. Маккартні. Да. Саме такий задум. По задуму наш перший тур буде, Маша вигадала все це, що перший наш тур буде до Пола Маккартні через Європу, До Англії. все, а другий, найголовніший наш тур, це буде ось той переможний тур, коли ми Тур всі повернення додому. повернемося додому. І На жовто-синьому Маша вигадала човні. дуже класну тему. Ви бачили 22 дитини. І ми хочемо повернутися так, щоб зробити такий тур, щоб він трапився в кожному місті, з якого ця дитина. Тобто, навіть якщо це маленьке село, то ми поїдемо в те село І до створимо цієї там дитини. концерт, Зробимо да, там це концерт. повернемо кожну дитинку. дитинку додому з концертом. Це супер, це такий референс, ніби як відлуння. Мені здається, що це концепція самого еха. Тобто ви відправляєте звук вперед, і він ехом повертається назад у ті самі куточки, звідки він йшов. Голос сів після концерту. Нічого. Мене звуть Сергій Білозеров. Я лідер гурту Морж. Я з Харкова теж. Але я народився в Вінниці, але вже 15 років живу в Харкові. І ми грали концерти, робили разом з Машею останні роки перед повномасштабним вторгненням. Робили нашу дитячу студію «Цвітна капуста». Це дуже величезна історія, про неї можна розповідати дуже довго, але після цього трапилася війна, повномасштабне вторгнення, і ось доля затягнула нас сюди. Але це ще Ще одна цікава історія. Да, ще одна цікава історія. І ми перший рік війни, як і всі, ми волонтерили, робили збори, робили зелений контрабас, такий марафон співочий теж по всьому світу збирали на. Тобто, Сережа був у Я Харкові започаткував там перший, такий рух ще, слухацький формат такий. Але після цього мені подзвонила Маша і каже: Пора робити Magical Ukrainian Tour. Я час сама не впораюсь. робити, я сама не Да. впораюся, ти мені потрібен, ви мені потрібні. І ми разом з величезною командою людей, які були хореографи. Да, Лена, зібрались Івашко, тут саме робити, реалізовувати цей проєкт. Зняли свої рожеві окуляри, бо ми спочатку думали, що їдемо до сера Пола за Це одразу. 1,5 місяці. Але ми готуємося. І діти співають з кожним місяцем все краще і краще. Ми набираємося досвіду. Це дуже цікава гра. І мало хто розуміє, наскільки Цікавий вона, шлях такий, да. наскільки вона і складна, бо це 22 дитини. В мене багато років був гурт. Я знаю, що 4 людини – це вже така Санта-Барбара. Дорослих людей. Дорослих людей зі своїми, і ви родина, ви між собою, з кожним окремий якийсь зв'язок, в них такий. Це 4 людини, а тут 22. І це не просто люди, І це теж родина. Це діти. Да. Це діти, це маленькі діти. І це теж велика родина. 7 років, 8 і 18. Така величезна родина, і з кожним з них, кожен з нас, з кожним з них має певний також зв'язок, Контакт, якийсь зв'язок, вони між собою.
І якщо 4 людини, це Санта-Барбара, то 22 чи 27 з команди. Санта-Барбара в Кубі. Це Санта-Барбара в суперквадраті. Санта-Барбара мені Санта-Барбара. дуже не Саме подобається це прекрасне. порівняння. Останнє питання в контексті власне самої програми. Що для вас дім? Дім. Це дуже складне питання. Бо дім це ж не тільки там, де ти Звісно, мешкаєш. це не тільки територіальне, це Ну, і про, мабуть, власне якісь Про самовідчуття. все. Ну, для мене зараз дім це те місце, куди я можу прийти і відчувати себе в безпеці. І це таке глобальне таке відчуття. Це не просто безпека, коли тебе там не бомблять, а ще і моральна, фізична і психологічна безпека. Тобто, і там, де поруч з тобою твої близькі люди. Ну, на даний момент це мій син, моя собака живуть зі мною. А ми 27. І ви ти перебувай. Так, і де мої друзі, обов'язково поруч. Ми в Харкові не були знайомі, але познайомилися вже тут. Це цікава, Вже тут ви цікава Так, історія. так, Да, ми тут знайшлися хоча. Да, ми маємо багато спільних друзів, але в Харкові ми якось не знайомилися. Ось, а тут ми познайомилися, і вже це моя... Вже робимо одну справу. Так, да. це моя вже гігантська родина з 22 дітьми. Тобто мені одного свого мало, а тут ще є 22. Тобто, ну я щаслива тут. Супер. Ваші дві сесії? Как би дім сьогодні, от коли кажуть дім там, де ти, мені поки що важко сприйняти цю таку фразу, бо ну, в тебе є оце відчуття розірваності. Хочеться повернутися додому, і ти чітко собі усвідомлюєш, що саме. Дом, старші доньки, до речі, мої зараз, вони повернулися туди. Це ці вулиці, це твоє дитинство, це твої частина тебе така величезна, яку не можеш відірвати. Ти якби носиш це з собою. Але от цей якби, ну, шлях додому. Це такий шлях, куди я прямую. Я не знаю, скільки я буду йти, якими там шляхами. Але це відчуття дома, воно дуже величезне, якийсь такий, ну, відчутті такому залишилось там. А зараз ти начебто мандрівник, але от що ти можеш в цю подорож, в цю мандрівку взяти з собою, ну от частинку, да, цього дому, як равлик. І от тут це ну, якби, щось таке, що ти з собою несеш, ти з цим їдеш в цю подорож, в цю мандрівку равликом, але все одно десь там тебе чекає місце, куди ти хочеш повернутися. Ну от таке якесь складне. Цікаво, дуже цікаво. Мабуть, дуже глибинне співвідношення, асоціація з домом. Чудово. Для мене дім це дуже багатошарове, да, таке питання, і дуже багатошарова може бути відповідь. Це місце, де співає серце. Я все життя співаю. Я пишу пісні і співаю. Якби не Капуста Бенд, я би не співав би. От зараз. Мені зараз не співається. От я пишу свої пісні, да? Писав тоді, в Україні. А от тут і не пишеться, і не співається. Я співаю лише з ними. От для мене дім – це місце, де співає серце. Тут воно не співає для мене так, як співає там. Там я пишу, там я співаю по-справжньому. Тут я співаю як басист. Я дуже люблю Капусту Бенд. Це моя мрія. Вона здійснила мою мрію. Але от так співати Сьогодні пісню від серця, свою пісню. можливість. Це можливо тільки там можливо.